Зупинити утиски свободи слова в Україні телеканал NewsOne просить Велику Британію. Журналісти сьогодні подали у британське посольство звернення щодо порушення прав мовника. Документ містить дані про напади на працівників каналу та інші приклади тиску на ЗМІ. Я нагадаю, із проханням про допомогу до дипломатів різних країн уже звернулися колективи телеканалу 112 Україна та ZIK. Тепер медійники чекають на реакцію світової спільноти. Сьогодні ми під цією будівлею, також ми були в інших дипломатичних установах, де зверталися до них з проханням ознайомитися з інформацією з нашою позицією, яку ми доносимо. Це і політичні утиски, і, власне, дії радикальних елементів на вулицях. Ми продовжуємо працювати в штатному режимі, але ми і паралельно намагаємось також у правовому полі якось вирішувати цю ситуацію. Ми подали заяву про вчинення кримінального правопорушення за статтею 171 стаття Кримінального кодексу, це перешкоджання журналістській діяльності. Вважаємо, що є такі ознаки у діях Нацради з питань телебачення і радіомовлення.